Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я починаю проходити мод на сталкер через периметр до мрії пролог. Як ви можете помітити, що сталкер мене не відпускає, як і, власно кажучи, я його також не відпускаю. Я думала, насправді, що після трилогії я почну грати в якусь іншу гру. Ось, але поки що я думаю, в мене багато чого є на прикметі, але все-таки я подумала, що якийсь ще модик 1, 2 чи 3 чи 5 я ще може і попроходжу. Так, значить, друзі, перед початком я хочу подякувати спонсорів свого каналу. Дякую вам, друзі, величезне, що ви у мене є. Дякую, що підтримуєте мене. Ось, і також хочу подякувати своїм донаторам. Друзі, дуже вам величезно дякую. Дякую, що вірите в мене, дякую, що ви зі мною, і дякую, що ви мене так сильно підтримуєте. Дякую вам. Ось, все, друзі, давайте натискаємо нова гра. До речі, прикольно, ось ця картинка, да? Мені якусь типу вишивку, да, нагадує. Типу, це картина типу вишита. Не знаю, це, ну, мені так здається. Ладно, поїхали. Значить, через периметр до мрії. До речі, назва написана тут з лівого боку знизу, зліва, ось тут, там, де моя вебка, але вам, мабуть, цього не видно. Так, нова гра, поїхали. Граю на початківці, тому що я чомусь впевнена, що у модів якась дуже супер складна складність, вибачаю за тавтологію, тому це буде початківець. Так, все, значить, завантаження форми об'єктів, завантаження бази. До речі, в цьому моді є українська локалізація, власно кажучи, є український текст і озвучка. Два друга приходять в зону. Наприклад, два новачки, така, яким потрібно те, що інше. Отримати незабутні емоції, заробити грошей і звалити за периметр. Незабутні емоції будуть отримані, а от інші дві речі. Два новачки розпочнуть свій шлях на кордоні кращими друзями, але як сильно розійдуться їх шляхи потім, в які події вони будуть втягнуті, час покаже. Час покаже. Так, ну ладно. Кудись нас камери, друзі, несе. Давайте подивимося, що це таке. Ну, думаю, що це коротка модифікація. Так, нове завдання, початок шляху. Поговорити з Вованом. О, у мене є ліхтарик. Ось це, друзі, Вован, можете познайомитись. Думаю, що ця модифікація коротка, тому що це, типу, тільки пролог. Ось якось так. Так, ладно, давайте подивимось. Значить, це в наше КПК. Значить, я так розумію, що тут... Ага, тут тільки кордон, і більше тут локації не відкриті. Мабуть, всі події будуть відбуватися на кордоні. Так, поговорити з Вованом, значить, який стоїть для нас. Давайте подивимось інвентар. Ого, інвентар досить прикольно виглядає, насправді. Значить, тут у нас є ніж, пістоль, звичайно, куди ж без пістоля. Ліхтарик, типу. Але зовсім невідомо, як звати нашого головного персонажа. Його трохи сплющило, але я думаю, що це не проблема. І в нього є банка консервів і 349 гривні. Тут написано гривні. Це дуже прикольно, величезний респект за це. Так, ладно, все, поїхали. Ага, тут немає озвучки самих персонажів, є просто така загальна. Ну, чесно, і на цьому дякую, тому що українських модифікацій дуже мало насправді, і ви це прекрасно знаєте. Так, Вован, слухаю, друже. Ось Вован вже й зона, скоро багатими станемо, хе-хе. Так, до цього ще далеко, говорять, що тут дуже тяжко. Так, попереду блокпост вояк, давай спробуємо по лівій стороні обійти. Ходімо. А, друзі, ми гончар. Гончар, Вован. Два брати-акробати тупо однакові. Ладно, ходімо. Так, нове завдання. Військові. Все, ти... А, за тобою бігти, да? Так, друзі, побігли за Вованом. А ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Да-да, не забувайте. Так, ну що? Ну, прикольно. Кудись біжить. Ти будеш зупинятися чи бігти? А, і куди вони взагалі? Це що? Ага, зрозуміло, якийсь квестовий персонаж. Ой, друзі, я не туди побігла. А, я так розумію, що зброї... А, зброя у нас є. Пістолет.
Вісім набоїв. Ого. Якщо зараз на нас хтось нападе, то мені, мабуть, вісім набоїв не вистачить, щоб вбити навіть одного ворога. Але ладно, зараз подивимось. Так, завдання відмінено. Ух ти, блін. Незаконний перетин периметра карається розстрілом. Якщо хочете жити, негайно йдіть сюди до блокпосту. Я все зрозумів. Що мені? Йти в сторону блокпоста. Завдання, нове завдання. Невдача, друзі. Сталася невдача. Так, окей. Оце вони мають на увазі блокпост. А Вован. А, він типу, злякався. Ну, добре, я піду першою. Охо-хо. Стоїть і відкрив рота. Так. Думали, що нас тут територія не під охороною? Ну. Сьогодні командир в настрій, вам пощастило. Так би нашинкували вас свинцем. Та й годі. Добре, йдіть за мною. Я вас проведу до командира. Я сподіваюся, вам було це чутно. Значить, хтось там командир в настрої, а то якби він був би не в настрої, то нас би нашинкували свинцем, якщо що. Сподіваюсь, тут інші люди, сталкери, взагалі герої цієї гри, будуть говорити трошки гучніше, тому що мені погано чутно це. А де ж Вован? А, Вован за мною біжить, все добре. Так, поговорити з командиром. Ти не командир, да? Ти просто. Друзі, ну у нього й обличчя. Як щось ти залізти можна, цікаво? Що в них тут взагалі? Ладно. Ого. Тут дуже дивне ехо. Ладно, давайте поговоримо з ним. Щось він там сказав, я не знаю. Так, а хто це у нас такі? Ага, якісь студенти, блін. Командир, нам треба пройти туди, віддамо, що є. Може, домовимось, га? Ага, а що, ідея? Зідрати з вас все, відпустити голими, все одно через хвилин 5 подохнете, га? Ну, командир, одяг-то залиши, і це хіба іншого шляху в нас нема? Є, і це розстріляти, обирайте. Ну, ми жити-то хочемо, значить, ну гаразд, віддаємо вам все, а ви відпускайте. Давайте все сюди, одяг залиште собі, соромно буде дивитись на вас, голих педиків. Ого, якщо я дізнаюсь, що у вас щось ще залишилось, розстріляємо до бісової матері. Піти. Все? Ну ладно. І він типу рілі? А, ну він хоч в светрику і в джинсиках, в штанцях. Оце початок просто. Так, ладно, Вован, а що робити будемо? Фух, хоч не розстріляли. Так, наскільки я знаю, далі по дорозі зліва знаходиться селище новачків. Ніби приймають, наставляють. Та й пожерти можна, і відпочити теж. Ну, ходімо тобі. А йому просто пожерти потрібно, та й все. Так, ну, ходімо тоді. Пішли, може пощастить, дадуть щось після цього жаху. Ну, погнали. О, Господи. Так, Вован, все? Ти мене будеш вести? Ну, типу, це, да, селище новачків. Ладно, побігли. Друзі, ліхтар забрали, все забрали, одяг забрали, ну, хоча він, типу, в одязі. Ну, я розумію, що тут не може бути голого сталкера, але це просто так. Жартую, жартую. Ай, Господи, так, ладно. А, і гроші забрали. Взагалі класно, просто супер. Я ще до вас повернусь. Ладно, давайте збережемось після цього позору. Так, бігун, давай. Давай. Якщо я буду так з тобою бігти, то моїм глядачам не буде дуже сильно цікаво дивитися, тому що ми з тобою просто біжимо. Це вже починається якийсь спортивний сталкер-симулятор, якоїсь біганини. Типу, вечірня пробіжка. До речі, а котра зараз година? 3:32. Ну, типу, така нічна, можна сказати. Так, і ось ми, друзі, наближаємося до селища новачків. Провідник, торговець,
Механік, квестовий NPC, ви це зрозуміли, і медик. О, тут можна. Тут медики є, прикольно. Так, ну що? Друзі, прийміть, будь ласка, нещасних. Філя Погон. Так, стояти. Хто такі? Новачки, ми тільки прийшли в зону, відразу попались військовим. Відібрали все, навіть їжу. Прийшли сюди, не підкажете, що нам робити? Так, ви ніби свої, нічим не загрожуєте нам. Йдіть до дуплета. Він тут головний. В дальньому підвалі він. Добре, дякуємо. В дальньому підвалі. Поговорити з дуплетом. Так, це на цій карті. Значить, хуйсху дуплет. Ладненько, зараз знайдемо. Так, дальній підвал. Значить, це перше. А це що, Яке Вовка? значить Цікаво, як його перше? тут звати? А ось таке, хто знає, Толік Папа. побачиш. Чиїсь батько. Ні, від дуплета Ладно. якось найми дісталося. О, Бачиш, там у тому консерви. колодязі занурли головою вниз. За Ага, хвилину бо Ван всі сюди тут. побіг, значить, я правильно біжу. Тут, друзі, з освітленням трошки невеличкі проблеми, але не звертайте уваги. Я скоро куплю собі ліхтарик, я сподіваюсь. Так, це дуплет, власно кажучи. Привіт. Привіт, мужичара, ти дуплет. Ну, я так, а ви, я бачу, зелені пацани. Що ви тут робите? Валіть нахер із зони, через хвилинок 5 подохнете від напівмертвої плоті. Ну, заробити нам хотілося, набридло там, за периметром. Ми ось з блокпосту військового прийшли, обібрали нас, хрін непомітно пройдеш. Ну, я не знаю, допоможіть нам. Допомогти вам? Ну, ви мені настрій підняли, дякую, давно так не сміявся. Ну, ви, пацани, взагалі ще біленькі. То зелені, то біленькі. І з хералі я вам маю допомагати. Ви тут ніхто і ніщо, вас ніхто не знає, і навряд чи хтось стане вам допомагати. Ну добре, йдіть до Сидоровича, може він вам допоможе, а я з вами ще побачусь. Ха! Селищ новачків, до зустрічі. Блін, тут ще Сидорович є, друзі, мені подобається. Поки що мені подобається, але мені не подобається ця темрява, але я десь вкраду ліхтар. А це хто? Тут хтось стоїть, чесне слово. Вован, слухай, друже, так не дуже добре тут зустрічають. Не очікував, що тут все настільки хреново буде. Ну, але гаразд, прорвемось. Ну, ти це, дуй до торговця цього Сидоровича, а я тебе тут почекаю. Добре, побажай мені вдачі, я пішов. Поглянемо, що вийде з цього. Так, знайомство з селища новачків, до зустрічі. Друзі, я не знаю, тут нічого не видно мені. Так. Сидорович у нас, як завжди, сидить, в принципі, в тому ж самому бункері. Так, ладно, давайте збережемось. Потім навіть збережемось окремим. Це буде перше, мабуть, так? Да? Сидорович. Що притягнув? Ху, дід не змінився. Ну, привіт. Вітаю, Сидорович. Ага, все, більше не говорить. Опа, а ти хто такий? Одинадцятикласник? Що? Хех, це ж тебе треба. Ну добре, раз прийшов, розповідай, хто такий, нащо прийшов і що взагалі треба. В цілому, пройшов я з другом через периметр, через вояк. Правда, за це довелось знатно розрахуватись. Тепер голі, без нічого. Нам треба робота і гроші. Так, навіть не знаю, що тобі такому зеленому порадити, та й дружку твоєму. Хоча є одна робота, але за цим до дуплета. За цю роботу отримаєте пожерти, зможете поспати у нас, та й пістоля дамо, Макарова. Ну що, згідні? Ну ми це навіть не знаємо. Дуплет хреново до нас відноситься, ніби зневажає. Гаразд. Ну давайте спробуємо, раз іншого вибору немає. Ну ми це. А, все, теж саме почала читати. Так, до зустрічі. Ні, давайте. Подивимось, значить, що тут взагалі по цінам? Скільки коштує банка консервів? 20 гривень. Насправді зараз немає таких цін. Ладно. Куртка 2000. Набої, ніж 140. Вода. Тут можна. Ага, джерельна вода чудово бодрить і освіжає, знімає спрагу. Так, це ковбасня, як завжди, нон-стоп. А в яку ціну тут горілка? 200 гривнів. Да, це точно. І ліхтарик 200. Так, ладно. Ну, що ти за дурню мені притяг? Та я кажу, що так, знову поговорити з дуплетом. В
Удалого тобі полювання, сталкере. І тобі, Сидоровичу. Так, а тут ще якісь друзі будинки. Давайте трошки походимо тут. Тут, я так розумію, медик у нас знаходиться. О, мужичик, кажу, я тебе трошки тут облутаю, добре? Ага. Блін, тут так темно, сидить хтось. Та ні, ладно, давайте потім сюди зайдемо, тому що дуже темно. Так, нам зараз потрібен... Поклали мені щось, сталкери, сюди? Нічого мене не... Зато в мене є вже, друзі, аптечка і два бинтики. Так, дуплет. Привіт. Торговець послав до вас, сказав, що у вас є робота. Це ж треба, блін, гаразд, студентики, є робота, але ви ж зелені, відразу провалите. Дайте я вам коротко намалюю ситуацію. Що відбувається на кордоні, тобто тут? Хреново все у нас тут. Бандити зайняли прохід на смітник, тепер хер пройдеш. Можливо, пізніше влаштуємо штурм, спробуємо відбити, але людей у нас небагато. Проте ось ви прийшли, якщо будете корисні, то значить і при штурмі допоможете. Поглянемо. На півдні кордону багато архіаномалій. Архіаномалія – це щось нове. І непогано там так артефактів. До речі, ви хотіли гроші? Шукайте артефакти і продавайте їх. Так, добре, йдіть до Погорілого, він наш провідник. Покаже вам, що тут та як. Покаже вам архіаномалії. Навчить вас шукати артефакти. Ну, в цілому, я думаю, ви мене чудово зрозуміли. Дуйте до нього. Він в домі справа, якщо виходите з селища. В домі справа, якщо виходите з селища. Зрозуміло. Ну що ж, дякую за допомогу. Надіюсь, ви не праві, що нас через хвилинок 5 з'їсть якась напівмертва плоть. Бувайте. До зустрічі. Так. А, поговорити з Вованом. Блін, а ось його ноги, я бачу. Так, слухай, друже. Ну, Вова, є робота, але небезпечна, ніби. Тепер нам треба йти до місцевого провідника. Погоріли його кличуть. Він в домі справа, якщо з селища виходити. Ну так ходімо, чого стоїмо? Ходімо. В домі справа, якщо виходите з селища. Так, якщо я виходжу з селища, ліво тут, право, очевидно, тут. Цей дім, мабуть. А, да нам тут навіть на карті показали. Точно. Ох ти, блін. Це будинок якогось маніяка? А, ось він стоїть, тільки ноги видні, господи. Якби я не повернула камеру, взагалі б не бачив. Погорілий. Хотілося б знати, як ти виглядаєш, але ладно. Привіт. Ти погорілий? Місцевий провідник? Ага, а чого вам треба? Ну, в цілому новачки ми. Нас послав дуплет. Дуплет. Сказав, що за екскурсією звертатися до вас. Щоб ви показали якісь аномалії, як піднімати артефакти і тому подібне. Слідувати за погорілим. Де він? Екскурсія? Ну, гаразд, пішли. Розплатитися грошима від артефактів. Ага. Безкоштовно, як хрін кого поведу. Негідно мені час витрачати на всяких. Добре. Тільки виведе мене з свого будинку, я не бачу, куди йти. Так, майже вийшла. Ага. Ух ти, темнота там в тебе. Так, ладно. Погоріли, да, якщо я не помиляюсь? Одинак. Давайте збережемося швидким збереженням. Кудись він нас веде. Слідувати за погорілим. Ладно, давайте будемо слідувати, щоб я не загубилась. Допитую, то майор з блокпоста старого сталкерю. Так прикольно, типу, починаєш грати... Зараз я розкажу, як він довго повертається. Ви це бачите? Що з ногами? Ідіть за мною слідом. Ага. Вперед не суньтеся, не сходіть у бік. Не бажаю сьогодні бачити, як когось розриває на частини. Поїв нещодавно. Я кажу, так прикольно, в тінях Чорнобиля починаєш грати, типу, за такого крутого, досвідченого сталкера, да? В чистому небі граєш за найманця. В поклику Прип'яті взагалі починаєш грати за майора СБУ, а тут просто за 11-класників. Лол, це так смішно, але прикольно. Так-так-так, аномальна зона. А в мене є ось ці? О, в мене хоч військові ці гвинтики не забрали. Ух, тут, блін.
О-о-о, його ось так скрутило. А це наше нове диво. Після недавнього викиду тут з'явилась така херня. Величезна гравіаномалія. Інакше м'ясорубка. Розміри її справді великі, а в центрі жарка. Аномалія така, вогнена. Перший раз у нас на кордоні таке. Та й взагалі в зоні таке рідко буває. Щоб жарка та з м'ясорубкою. Заходити туди не раджу. Радіація шпарить, та й чим ближче до центру, то страшніша сила аномалії. Якщо далеко зайдеш, перед тим, як тебе розірве на дрібні шматочки, ти відчуєш на собі весь жар цієї аномалії. Вже пару олухів туди полізли. На рахунок результату, гадаю, ви вже здогадалися. Але це не означає, що лізти туди не можна. З центру часто щось викине, це переважно і підбирають. Ось ти, як тебе? Гончаром мене звати. Гончар? Цікава кличка. Зазвичай такі сопли-жуї обирають прізвисько типу Термінатор, Дракон, тощо. Тут хоч без цього. Значить, бачиш, оно артефакт лежить з краю. Обережно піди і візьми його. Справа там аномалія, дивись, не вляпайся. Болтом перевір її розміри. Якщо можна дістати артефакт, діставай. Ні, повертайся назад. Прикольно. Ну, за екскурсію, давайте збережемось окремим збереженням. Дуже багато чого смішного було під час його монологу. Сопли жуй. Типу, блін, а в нього ще такий голос смішний, гончаром мене кличуть. Я, чесно, навіть трошки злякалась. Так, я, якщо не помиляюсь, я бачу артефакт. Але. Так. Ага. Цікаво. Дуже цікаво. Ладно, зараз треба ж якось до нього. Ого! Трошки мене задамажило, ладно. Не страшно, я зберіглась перед цим. Як же до нього правильно підійти, та? Типу, взагалі зовсім з іншої сторони. Ладно, давайте обійдемо якось. Хоча, в принципі, в нього костюма немає. І ламати нема чого мені, але ж просто... Зараз якось обережненько. Може тут я можу десь пройти? Блін, тут взагалі неможливо пройти. Це типу прикол від підгорілого? Щоб просто... Та щоб тебе... Ладно, а тут також, да, ця штука, типу? А, ні. А, ось тут вона починається. Блін. Вона розростається тут? Чи що? Круто, кайф. Взагалі мені нравки, друзі, але зараз я з цим розберусь. Чи ні? Там, здається, ще один артефакт валяється десь далі. Ух ти, бляха-муха. Молодець. Тепер тим самим шляхом назад вибирайся. А я вибралась. Я вибралась, ти це бачив. Не треба більше. Так, далі тепер пішли. Я збережусь після цього. Слухайте, я навіть збережусь. Я напишу 3. Так, в нього цей болтик в руках. О, дивіться, небо непогано виглядає, да? Дивіться, яка красива береза. Кущики, травичка. Стійте, зачекайте, я замилувалась природою. Ой, клас. Слухайте, мені подобається, дуже красиво тут. І так, типу, тінь падає на руки його. Не тінь таке, типу, не тінь, господи, якесь освітлення таке, як реальне від сонця. І тінь, бачите, я проходжу між біля кущів, і у нього, типу, так тінь на руках. Цікаво. Мені подобається.
Так, погорілий. Ось це також одна з місцевих аномалій. Ага. Артів тут забагато народжується, але й дешеві вони. Правда, артефактів зараз я тут не спостерігаю. Бридка взагалі штуковина, вдарити несподівано може. Гаразд, тут ще недалеко величезна жарка є. Але не люблю я туди ходити і водити когось. Сам уляпався одного разу звідти, і клікуха така. Гаразд, ідемо в табір тим самим строєм, що й раніше. А, типу, ти не змусиш мене туди лізти? Ну, ладно. До речі, який я артефакт знайшла? Ага, я знайшла артефакт «Виверт». Радіація плюс 5 і розрив плюс 2%. Ну це хріновий артефакт. Не поняв. Це що за фігня? Гончар! А, типу, гончара накрило. Як довго він от коли організм відновиться, тоді як легається. Це ж тобі не хухри-мухри. Аномалія хоч і слаба була, але вдарила достатньо сильно. Але переживати не варто, він же йде на поправку. Як таке взагалі могло відбутися? Він йшов, попереду аномалії не було, а потім бац? А ось так, буває таке. Хитрі бувають аномалії. На бог не поведеться, а на людину зреагує. Тому в сталкера і чуйка має бути, без неї в зоні ніяк. Як це? Чуйка? Як не навчитися? Ну, на курси ніяких ходити не треба, вона сама по собі часом виробляється. Походите трохи по зоні. Якщо не помрете в найближчий тиждень-другий, то почнеться у вас адаптація до неї. І шосте відчуття, раніш заблоковане, прокинеться. Воно ж як. Мужика логіка працювати має, а інтуїція так, майже трафована. В зоні ж навпаки. Ці досвідчені сталкери на інтуїцію покладаються. Вона тільки й допомагає вижити. От якщо відчуваєш, що туди йти не треба, не йди. Якщо ж тільки на здоровий глузд та на логіку покладатися, в зоні ти довго не протягнеш. Зона ж сама по собі ірраціональна. Добре, дякую. Скільки заплатити вам? Та нема за що. Клич мене лікарем. І на ви не звертайся. Ну а з приводу лікування. Ви ще зелені, гривню 200 підкинь та вогняного напитку пляшку. Ну тому й дякую. Добре, лікарю. Ось гроші, а як пляшку роздобуду, так і принесу. Добре, Вован. До речі, прізвисько. Ніхрена це не прізвиська для зони. Хоча, ви ж зелені ще. Вам потім клікуху підберуть. Сама зона підбере. Ну, добре, до зустрічі. Надіюсь, ще побачимось. Ну? Ой, фух, друзі, мені здалося, що вам також було дуже цікаво дивитися десь більше хвилини, мабуть, в стелю, в цю саму. І лікар нас полікував, ми валялись на ліжечку цьому, і він кудись подівся. Значить, він, типу, цей гончар втратив якусь аномалію, значить, гончар, термінатор, динозавр чи дракон, як той ж мужик сказав. Значить, лікар його вилікував і сказав, що це коштує 200 гривнів і пляшка горючого напію. Все досить зрозуміло. Так, і все. І ще він сказав, що гончар – це, типу, хрінове прізвисько, і зона йому дасть якесь своє прізвисько. Ладно. Так, значить, тепер нам потрібно поговорити, мабуть, з дуплетом. А, ні, з Вованом, вибачаюсь. Вован, ти тут, мужик? Де ти? Слухай, друже. Ох, Вован, що відбулося взагалі? Голова розколюється. Влетів ти в хитру аномалію, гончар, чудом вижив. Ага, згадую, йшов я, а тут не міг рухатись, і тут бац, ай, голова. Скоріше за все, погорілий підставив нас і повів на тою стежку. Для погорілого це в порядку речей, схоже. Пощастило тобі до речей, що лікар тут у місцевих є. Він тебе й підлатав. Так, дякую йому. А скільки я в відключці був? Десь півтора дні. Ну, блін, так, грошей у нас майже немає. Треба до місцевого торговця йти за роботою, а то нафіг ми сюди приперлися, як не за грошима. Так, я вже доручення в нього взяв, знайти йому артефакт треба, бенгальський вогонь ніби. Говорить, що в електрах, куди нас погоріли водив, його знайти можна. Я ще туди не ходив, зараз зберуся морально і піду. Стрьомно якось. Воно й зрозуміло, добре, піду я до цього Сидоровича, може і мені заробіток запропонує. Все, да? Так, все, ладно. Дощ пішов. Каже, в нас, говорить, мало грошей. Нуль гривнів, друзі, просто. Нічого немає. Що можеш цікавого розказати?
Так, бандюки зайняли більшість території кордону. Будь обережним, не потрапляй їм на очі, а то ще вб'ють. Зрозуміло. А тут що? Опа, горілка, консерви бачу. Їжак. Мамонт. Горілку цю я не можу забрати. Ладно, буду знати, що ви тут знаходитесь. Так, ладно. Сидорович мені потрібен. Сидорович. Що притягнув? Так, блін, він до сих пір в руках з цим гвинтиком ходить. Ну, так. Привіт. І знову вітаю. Ну, здоров, 11-класник. Та який я 11-класник? Мені вже 19 років. Ух ти, боже мій, який великий хлопчик. Ну так, дорослий, дорослий, нічого не скажеш. На що прийшов то? Ну, це робота є. Робота? Ні. А, ні, є. Коротше кажучи, ночами тут така фігня твориться. Зомбі звідкись вилазить і бродить біла сбиль... Та, блядь, що я читати розчилась. Зомбі звідкись вилазить і бродить біля селища. Виє. Особливо і не заважає нікому, але засинати інколи під його вий моторошно. Саме цікаве, що коли у когось нерви здають і він виходить з ним розібратися, від нього і слід застигає. З'являється він зазвичай опівночі, зникає до 3-ї години ночі. До суті, знайти його і заспокой назавжди. Доручення легке, але для такого шмаркача, як ти, піде. Тримай ПМ і патрони до нього. До нього, помилка. А то голий зовсім. Слава Богу, хтось це помітив, що тут вже, не знаю, другий чи третій день в зоні, а людина ходить гола, і слава Богу, хтось помітив це. Дуже дякую, Сидоровичу. Сподіваюся, стріляти ти вмієш. На виконання завдання даю тобі одну ніч. Доведи, що ти хоч чогось вартий. Можеш поки поспати в підвалі в селищі, якраз дочекаєшся ночі. Ну, чого стоїш? Дуй давай звідси. Якщо нічого купити не хочеш, доручення я дав, розбирайся. Та все, все, вже йду. Ну, дай хоч ліхтарик, блін. Ще не можу натиснути на нього. О, торгувати. Так, друзі, тепер такий момент. О півночі це буде в нас ніч. У мене немає ліхтарика. Значить, горілку я не продам. О, 325 гривень коштує виверт. Нащо нам 5 радіацій і нащо нам розрив 2%. Тому ми зараз впаримо Сидоровичу... Так, да, добре, дякую, що ти зацінив. І тепер в нас 325 гривень, ми можемо собі дозволити купити ліхтарик. Добре. Все, ну... Ну, як іще буде, то заходи. А, до речі, я забула обшукати, може... А, тут немає цього сундучка, і тут цих немає. Все, ладно. Так. Дочекатися ночі, значить, півночі, о півночі, значить, ліхтарик... О, непоганий. Давайте поки будемо... До речі, котра зараз година? 19.20. Давайте зараз тут походимо трошки. Подивимось, може тут щось я собі знайду. Так, лікарю. А, це який, мабуть, нас врятував, да? Ага, привіт. Здоров, лікар. Я це хочу подякувати тобі за спасіння моє. Навіть не знаю, що зі мною було б. Що можеш... А, що можеш цікавити? Дупле, добрий і розумний лідер. Якщо треба роботи, звертайся до нього. О, я ненароком не це натисла. Дякую, лікарю. Та дурниці, я ж тобі не кишки з органами заново всередину запхав. Так мило. Так, пусте. По міркам зони вилікував. Вдячності мені від тебе поверх тих, що я твоєму другану назначив, не треба. До речі, я місцевий медик. Будуть проблеми зі здоров'ям, звертайся. Правда, ГПХ я не вилікую. Я не... А, він зараз каже, кишки не засуну. Це ж вже до інших спеціалістів. Але травми вилікувати допоможу. Вивихи, переломи, побої, колоті, різані і так далі. Що таке ГПХ? Гостра променева хвороба. А, зла штука, її тільки болотний доктор вилікувати може, якщо вірити чуткам. А що за болотний доктор, доктор болотний? Багато питань задаєш. Лікар зонівський такий є. Порівнюючи з ним, я нервово курю за стіною. Можу зустрінутись колись, може ні. Говорять, що все вилікувати може. Сподіваюсь, мені не доведеться в нього лікуватися. Точніше, проблеми зі здоров'ям не змусять. До речі, а цей божевільний провідник місцевий. Ні, друже, не божевільний він. І не підставляв він тебе. Ви просто відмички ще. Лікар безцеремонно прервав гончара. Що значить відмички? Ну, новачки.
Вас любий досвідчений сталкер може замість болта використовувати до того моменту, як самі досвідченими не станете. Ну гаразд, ти цього поки не розумієш, але по секрету скажу, що якщо в тебе в рейді досвідчені сталкери запрошувати будуть, то будеш ти їм замість болта вперед йти, а самі в самі небезпечні місця. Ну це так, по секрету. Добрий лікар, дякую за інформацію, я пішов, бувай. Який добрий лікар? Так, тут щось сидить незрозуміло. Опа, це я собі заберу. Так, ти хто? Тіма Суворий. Ну, ладно, це таке діло. Так, ладно. Значить, в цій хатці я походила. Давайте в наступну зайдемо. Це що за хатчка така? Оп. Ага, тут пусто. В тінях Чорнобиля тут валялися консерви, здається, якщо я не помиляюсь. Я так розумію, що тут напряг буде з набоями і з всім іншим. Тому що тут щось якось по-бідному, да? Так, плита та ж сама. Ванна кімната. Так, ладно. Так, гончар відмичка, куди тебе далі? Що тут? Тут взагалі не зрозуміло, що. Нічого там немає. Ладно, я думаю, що ще поблукаю по цим. Так, куди мені тепер треба? А, дочекатися ночі, значить, поспати я можу десь тут. Ось тут. Так, що ти мені скажеш? Ага, слухай, друже. Давайте, значить, збережемось ще разочок. Четвертий перед ночю. Так, а ти закрий очі, дуплет, я буду спати. А можна тут? А, можна спати. Так, о 12-й, типу, північ, да? О півночі, ось так десь. Так, завдання оновлене, перша робота. Він хоче їсти і пити, друзі, оце проблема. Ну, якщо на 125 гривень ти можеш... Ні, поїсти я тобі можу дати консерву, в принципі. А воду тобі доведеться десь, я не знаю, зболіт якихось пити. Немає в мене води для тебе. І вона там дорога, здається. Так, ладно, що, власне кажучи, від мене вимагається? Ох, як тут темно. Добре, що я купила ліхтар. Ладно. Знайти зомбі. І все. Окей. А тут зайдемо, що тут? Так, ладно, давайте, значить... Ну, його на території цього табору немає. Зомбі. Дуже темний ліхтар, але хоч який є ліхтаричок. Тому що було погано дуже. Так, ладно. Немає тут якихось там, я не знаю, ну, схованок, може, тут такого взагалі поняття немає про схованки, але було б доволі непогано. А ну дивіться. Хтось стоїть. Так, я так зрозуміла, що набої потрібно повісити на пояс. Ага, треба натиснути два рази. Пістолет у нас в руках. Перезаряджений. Все норм. А, боже мій, я не туди дивлюся. Я сіра крапочка на карті, да? Сталкер. О, дивіться, це зомбі, здається, шпиль. Зброя до дідька, хлопче, зрозумів? Ти ж розмовляєш як сталкер, ти хто ти взагалі? Привіт. Що за зомбі, що говорить? Сталкер, вислухай мене. Ну добре, говори. Ого, це так весь час потрібно буде читати. Я думала, це типу одна така репліка. Ладно. Передай це їжаку. Це він в таборі.
Скажи, що я його пробачив, і ще в мене всередині є дещо. Воно допомагало мені ховатися. Важко говорити, стріляй мені в голову, не забудь річ всередині мене, в животі. Не віддавай його нікому. Артефакт, стріляй. Добре, передам, обов'язково передам. Так, що передай це їжаку. Ти щось продаєш? У зомбі 267 гривень, навіть більше, ніж в мене. Так, так, добре, передам обов'язково. Перша робота. Рілі, його треба вбити? Якось жорстоко, але ладно. Так, КПК. ПДА сталкера з прізвисько Штиль. Має декілька записів. Помітно, що він писав їх вже, коли пальці не влучали по клавіатурі. Кріпота. Якісь кришталеве блюдце. Невідомий артефакт, який допомагав Штилю ховатися. Прикольно. Так. А їжака, друзі, я, до речі, бачила де. В підвалі, да, здається. Побачила в підвалі. Ой, ну тут трошки пішла, господи. Так темно, блін, ніфіга не видно мені. А в підвалі якому саме? В першому? Що це за ліхтарі такі, а, роблять? Да, правильно, знайти їжака в селищі, поговорити з ним. Стояв же ж тут в такий, типу, курточці пісочного кольору. О, їжак, дійсно. Привіт. Ну, привіт, ти ж їжак? Ну, я. А тобі чого треба? Не бачив я тебе раніше. Я тут нещодавно, новачок. Ну, або відмичка, як ви любите називати. В цілому дав мені Сидорович сьогодні завдання. Стоп, стоп. Ти правда вважаєш, що мені цікаво те, що собі Сидорович дав завдання? Допомоги не просити, нариватися в напарники не варто. Второпав? Ну, от і добре, вали давай. Та ти і справді їжак, допомога не потрібна. Гаразд, не буду влаштовувати довгих вступів. Тобі просили передати ось це. Що? Звідки це в тебе? Сидорович доручив вислідкувати зомбі, який блукає біля селища. Я вистежив його, і він попросив передати тобі ПДА. І сказав, що вибачає тебе. Може, повідаєш, що за історія відбулась? Ех, я б тебе послав би куди подалі. А, блін, ком який підкатив не можу. Треба зрозуміти. Тільки обіцяй, що нікому не розкажеш. Обіцяй, розповідай. Тільки не тут. Пішли на подвір'я. Там народу майже нема. Там розповім. Ходімо. Ти мене вб'єш там? Ні? Ага, не підслухаю. Ну, слухайте, мені поки що дуже подобається. А напишіть, як вам ця взагалі модифікація. Може, ви взагалі її, в неї грали або її пройшли. Тільки ви мені не розказуєте, що буде далі. Але просто можете написати свою думку. Ну, мені, чесно, подобається. Доволі таки непогано. Ну, тут немає таких адських перестрілок, наприклад, як в «Тінях Чорнобиля» або в «Чистому небі». Тут якось все так спокійно, типу, може, ще це поки що, я не знаю. Але добре, давайте продовжуємо. Так, їжачок, поговорити. Привіт. Ну, давай, розповідай свою історію. Ох, блін. Ех, довга історія. Почнемо з того, що ми були друзями зі Штилем. Не просто товариші по чарці в барі Берізка чи тому самому Сторенген, а друзями справжніми. Ходили разом за артефактами, ділили хабари, останній кусок хліба до того проклятого дня. Було це півроку тому. Йшли ми з лощини, хабару набрали достатньо. Якщо не знаєш, лощина – територія на схід звідси. Дикі місця, аномалії багато різних. Так ось, рухались ми в сторону кордону. На шляху до нього напала на нас зграя собак. Ми відбились, але його за ногу сліпий пес цапнув, після чого він швидко рухатись не міг. Коли дійшли ми до кордону, майже грянув викид. І щось перемкнуло в мене, якийсь страх погнав мене. Злякався я за шкуру свою. Побіг в сторону тунелю, кинув Штиля, сам добіг. Викид наступив через декілька хвилин. Були шанси дотягнути його до тунелю, але ні. Ідіот, який же я ідіот? Я ненавиджу себе з того моменту кожну секунду. Ненавиджу. Їжака почало трясти, по щоці потекла сльоза. Незабаром він шмаркнув носом і витер рукавом лице, продовжив розповідь. Мені так ці вставочки подобаються, це типу так читаєш і аж проникаєшся типу цим діалогом, відчуваєш це
Непогано. А штиль хороший був хлопець, тихий, від того і прізвисько своє він отримав. На болотах мене з жопи витягнув, коли якісь відморозки мене затисли в домі на хуторі одному. З тих пір ми друзями стали. Все, не можу більше. Хочеш – розповіде, хочеш – ні. Життя нема, навіть після його пробачення. Таке не пробачається. Коротше, їжак його, типу, залишив помирати, тому що він злякався за своє життя. Да, сумна історія. Мені, правда, шкода і тебе, і Штиля. Розповідати це я нікому не буду. Нехай це залишиться таємницею. Добре, дякую, що вислухав. Піду, доп'ю свою пляшку горілки і спати. Вдачі тобі, хлопче. Дякую, і тобі теж вдачі, а я піду. Сумний діалог, ну скажіть. Ладно. Що ви хочете далі? Доповісти про виконання завдання Сидоровичу. До речі, котра година? 2 години ночі. Давайте скажемо Сидоровичу про те, що ми зробили все, що він хотів. Сидорович. Бачив, як сталкера в аномалії розірвало. Жахливе видовище. Це мені прийшло, типу, повідомлення. Так. Ну, привіт. Ну все, Сидорович, вбив я зомбі. Вже? Ну і молодець, вважай, по святу мою пройшов. Тепер мені спати ніхто заважати не буде. Пістолет так і бути собі залиш. Накину до нього 2 пачки патронів зверху. Все-таки в моїх інтересах новачкам допомагати. Потрібно буде ще робота, заходь. До речі, щось твій Вован Друган, з виконування мого доручення не квапиться. З табору він не виходить. Дякую за набої. За Вована не знаю. Ніби говорив, що збирається. До речі, невже ще завдання є якесь? Завдання в мене завжди є. Розповісти? Ну, в мене вибору особливо нема поки. Розповідайте. До справи. Буквально вчора вмер на смітнику сталкер один. Вошею його звали. Навернувся він в трампліні, але не суть. В тунелі під мостом той, що неподалік. У нього схрон був. Ніби. Інформація не перевірена. Проговорився по п'яні, ось ти сходи туди і перевір тунель на наявність схрону. Знайдеш що, тягни сюди. А що завадило сталкерам до його гибелі перевірити тунель? Не можна, в зоні у живих красти не можна, такий тут закон. Можна спробувати, але ті, хто зачищали схрони живих сталкерів, закінчували доволі погано. А ось мертвого обшукати чи його схованку можна. Такі ось закони тут. Гаразд, розговорилися ми. Іди до тунелю, мітку в ПДА я тобі скинув. А, добре, я швидко. Так, дивні тут закони, подумав про себе Гончар, але нічого не сказав. Так, 125 гривень, друзі. Як можна на них от погуляти, ви мені скажіть? Ніж. Ну, я не знаю, мені навіть на ніж не вистачить. Вода. 400, та пішов ти з цими цінами, господи, прямо як в житті такі ціни. Ладно, так я ж поговорила з ним щойно, в якому сенсі? Доповісти про виконане завдання, чи що? Чи він мені ще завдання якесь хоче дати? Ну, привіт. Вбив я зомбі, да, гибелі, це все дивні закони. Ладно, це мабуть, воно щось, чи я не дочитала? Так, поговорити з Вован. Гончар, підійди до мене, розмова є, це мені пише Вован. Так. Знайти, обшукати схованку. Ага, все, зрозуміла. А, вона знаходиться тут. Окей. І мені потрібен Вован. А Вован сидить. Поклали щось? Ай, нічого не поклали. Блін, він пити хоче, а що мені робити? Так, слухаю, друже. Привіт, Вован. Що сталося? Тебе, до речі, Сидорович чекає. Ти йому щось принести маєш. Здоров, якраз через це я тебе і покликав. Розумієш, тут така справа. Ну, не тягни кота за хвіст. Що сталося? Ну я це, боюсь вийти в зону. Сидорович мене з артефактом до аномалії електричної послав, ну а я не можу, боюсь. Тут ще недалеко від селища сталкерів в аномалію потрапив, розірвало, говорять. Страшно виходити, може мене розірве так, чи мутанти з'їдять. Ну, Вован, добре, не трясись, я піду з тобою. Мені якраз в ті місця теж потрібно, веселіше буде разом. А ти цей, давай свій страх ховай, кудись не діло це, коротше, йдемо. Так, а мені стоп, мені куди йти взагалі? Супроводити Вова... Не прочитала я. Чудовий журнал? Журнал. Ой, ладно.
Ну, давайте зробимо вигляд, що я прочитала завдання і зрозуміла, куди цього потрібно супроводити. Блін, він хоче пити, а що робити? Ну, горілка не втамує нашу справу, тому що потім у нас буде сушняк, спирт, ви це все розумієте, і будемо хотіти ще більше пити, тому пити горілку – це помилка. Коли ти саме хочеш пити води, а так це не помилка, здається. Так, ладно. Це все, жарти жартами, а в нас гра. Серйозна гра. Блін, це мені потрібно зараз буде за нього... Що робити, я вибачаюсь. Клас. І що ти хочеш цим сказати, Воване? Слухаю, друже. Ну ось, ми прийшли, давай діставай арт. Гончар, я не вмію артефакти діставати, чесно, та й страшно дуже. Вони тріщать так, гул якийсь, неприємно так. Ех, ну ти боягуз, значить я з тобою сходив, так ти артефакт дістати боїшся? Який з тебе сталкер то? Так я ще не освоївся, добре, новачок же ще ж. А я, по-твоєму, хто? Такий же, як і ти, шмаркач. Ого, ніфіга собі розмови в них. Ех, будеш тепер боягузом або мямлею. Але, по-перше, більше підходить. Але перше підходить тобі більше. Хоча мямля теж звучить. Коротше, тьфу на тебе, дістану я тобі артефакт, але тільки по дружбі нашій, мямля. Дістати артефакт з аномальної зони. Зроблю зараз своє улюблене. Збережуся п'ятим збереженням. Так, ну... Що я можу сказати? А де він взагалі? Ось, собаки виють страшно. Це він, здається, валяється. А, ну да. О! Мене не вдарило. О! Ні, все добре. Так, ладно. Що це таке? Бенгальський вогонь. Витривалість плюс 36, електрошок мінус 10. Можна знайти біля аномалії типу електро, досить поширений недорогий артефакт, проте цінований серед дослідників зони за його властивості. Я можу його носити? Витривалість, це типу я буду бігти? А, не стомлюючись. Ладно, ну його ж там потрібно цьому... хлопчику комусь віддати. Ладно. Слухаю, друже. Так, ух, мямля, тримай свій артефакт, будеш винний. Ну дякую, тільки мямля не називай, а грошей я тобі половину дам. Мямля ти, і повір, це не так образливо, бо ягузом би назвав, гірше було б. А зараз шуруй до табору сам. Мямля. Сам покинув його. Блін, ну ти друг, звичайно, гончар. Фу. Ганьба тобі. Все, так його тут рілі кидати, чи що? Що він каже? А, слухаю, друже. Ладно. Він за мною буде бігти? Ні, він просто стоїть. А, він ж в сторону побіг. Так, ладно, все. Ага, стійте. Хотіла я бігти вже назад. І тепер мені знайти і обшукати схованку потрібно. Але в журналі нема тут журнала. Карта тільки є, рейтинга. А, є рейтинг. Дані є якісь. Бачите, я вбила 2 сталкери. Тільки коли? Канонійний квест. Ладно, карта. Ого, і там я бачу аномалію. Ось, стійте, куди мене занесло вже. Тут же ж, типу, ось цей, да. Збережемось. Так, я візьму собі зброю. Може, там контролер якийсь стоїть. Чи я навряд чи його вб'ю пістолетом? Ні, це я собі вже щось видумую. Ладно, схованка, да, кажете? Хтось біг, щось загубив. На машину я, звичайно, не можу застрибнути. Так. А, ну типу в цьому тунелі, я зрозуміла. Висить на стелі? А, все, бачу. Так, значить, обріз, 20 набоїв жакани. Ой, 2 артефакти. Я все забираю. Ну, я і так, в принципі, повинна була все забрати. Ладно,
Тепер нам потрібно повернутися до Сидоровича. Так, цікаво, Вован вже добіг. О, гончари криса, звичайно, ви таке бачили? Каже, мямля. Ой, сміх який. Так, ладно. Сидорович. В одному місці бувалий раптом зупиняється, як вкопаний. Так, все, забігаємо. Що притягнув? Ну, так. Привіт. Ну, привіт. Вітаю, Сидор. Знайшов я схованку того сталкера. Там два артефакти, обріз, патрони і аптечка. Так-так, що за артефакти? Ну, ось вони. А, непогано, непогано. Нехай не колобки і золоті рибки, але піде. Обріз і патрони собі залиш, а окрім цього накину тобі дві пачки патронів під ПМ, антирадіаційний препарат і гривень 500 тримай. Все. За винагороду дякую. А що таке колобок і золота рибка? Це краще ти в мене запитуй. Артефакти такі, ну тобі про них ще рано знати. Як далі кордона полізеш, так і зрозумієш, що це. Але деяку інфу про них я тобі скину про них на ПДА. В ПДА. Ну добре, я тоді піду відпочину. Якщо буде якесь завдання, кличте. Все прикольно. Так, ладно, Сидорович. Ну, привіт. Значить так, в нас 625 гривнів. Ну, чесно, за 400 купувати мінеральну воду, якщо він тут почне помирати що від спраги, туди я куплю. Це 2000 дорого. Консервних. Чого не назбирав? Звернутися на роботу з додуплетом. Так, друзі, ладно, я думаю, що на сьогодні, мабуть, в принципі, можемо закінчувати. Ну, мені сподобалось. Зараз давайте я тут залишусь. Ані тут дуже голосно розмовляють. Ну, коротше, ось такий модик. Не знаю, здається, він непоганий. А, до речі, поки я пам'ятаю, я зроблю ось такий мув. Тому що, щоб потім не забути це зробити перед наступною серією. Так, ладно, друзі. Всім вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Усім до побачення, до нових зустрічей!